Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую в відкриту групу Viber. Для того, щоб туди війти, треба мені написати. В групі я викладаю наявність генераторів, ну і спілкуємося, звісно, на рахунок електроінструменту і генераторів. До вашої уваги досить цікавий генератор. Це французька торгова марка, яка Фейдер. Звісно, я так розумію, що тепер наші хлопці забирають все ще те, що вже і у Франції є. Назва його FG3000A. Як на мене, досить цікавий. Чим він досить цікавий? Перше, у нього є АВР. Що таке АВР? Це стабілізація напруги. Відхилення по синусоїді не більше 20%. Звісно, не факт, що він підійде до котла, але можна спробувати. Не факт, що Starlink не буде працювати, але також можна спробувати. Так, це дуже гарно. Потужність. Тут декларується, ми перевіримо, потужність від 2,7 номінал до 3 кВт пікове навантаження. Звісно, пікове ми не будемо включати, але 2,7 ми перевіримо, що він тягнув. Слідуюче, укомплектовано, що не завжди буває, ось такий вихід на 12 вольт. Як на мене, дуже зручно. І на 8,3 ампера сила току зарядки. Як на мене, дуже вдале рішення, щоб, крім того, що ви будете щось на 220, якісь у вас споживачі, ще й акумулятор можете підзарядити. Дві класичні розетки нашого зразка на 230 вольт, включення самого двигуна і включення генератора. Дуже вдало, що є включення генератора. Деякі виробники його не ставлять, але, як на мене, це не дуже, і для всього не дуже, якщо немає виключення альтернатора. Спочатку перед виключенням ми виключаємо альтернатор, потім виключаємо двигун. Є вольтаж, звісно, показує вольтаж, який подається споживачу, і, звісно, є заземлення. Як на мене, дуже вдале рішення. Якщо ви подивимося знизу, ми побачимо, що є датчик, який запобігає, який зупиняє двигун, якщо мало мастила, або ви не заведете його, якщо нема мастила. Є заливна горловина на мастила, сюди входить 600 грам, є зливна горловина. Звісно, заливати і зливати краще за допомогою шприца. Я там в відео, шприц це така, він кругом продається, так що у вас не буде проблем його купити. Конструкція скопійована з Форте. Я не знаю, видимо, той самий завод повністю скопійована. Навіть назва FG, подивіться, що у Форте FG кругом в назві, що і тут FG. Як на мене, досить дивно. Якщо ми подивимося, який завод випускає, тут по заводу, бачите, тут щось по тере, і невідомо якісь дані, але якась маркіровка є. Це вказує, що більш-менш пристойний завод. Бо в деяких генераторах навіть маркіровки немає ніякої. Повертаючись до Форте. Дивіться, по габаритам все те саме. Один до одного. Але є одна дивина. Форте важить 50 кг, 48 кг. А наш Фейдер важить 40 кг. Дивина, але компоновка, все до мільчайших деталей однакове. Звісно, оця передня частина у Фейдера, вона пластикова. Тут, звісно, тонші трубки. Але звідки ділося ще 8 кг, невідомо. На сайтах деяких постачальників вказано, що тут мідна обмотка. Зараз ми подивимося хоча б колір цієї обмотки. Так, дивимося з цієї сторони. Вихлопна труба повністю закрита, і це дуже добре, ви не опечетесь. Бачите, ось вона тут всередині розташована, вихлопна труба. Звісно, хомутик можна надягти, тут приблизно діаметр біля 15 мм. З
цієї сторони це вихлопна труба, карбюратор. Точно такий, як Forte Fit. Один до одного. На таких самих застьопках повністю відповідає. Ну, видимо, один завод. Бачите, ось він так складений, тут така промокашечка. Якщо дуже пильне приміщення, звісно, можна її намочити в мастилі, викрутити і поставити назад. Кришечку назад надігнемо. Є кранік включення палива. Він зараз, бачите, включений, подається паливо. Є, звісно, ручний стартер. Так само, як і в Forte, досить незручно, бо рука ціпляється і під невеличким нахилом ви здійснюєте заводку. Є так само дуже схований відкриття і закриття заслонки. Ми вліво закриваємо, вправо відкриваємо. Також її не видно, треба нагинатися, щоб подивитися, де ж та заслонка. А коли вони працює, не завжди зручно. Дивимося зверху. Зверху бак, величезний бак на 15 літрів. Це просто бомбезний бак. Але це не значить, що він має працювати повністю весь бак. Бак є заливна горловина. Ось така сіточка, яка не пропустить вам воду, багнюку. Пам'ятайте, що бензин з сумішю спирта не можна заливати. Так, є показник палива традиційний, який ви побачите, тут 15 літрів палива, скільки у вас об'єм палива. Звісно, він не створений постійно працювати. 4-5 годин – це максимум, на що він здатен. Рекомендую. Так, давайте подивимося. Так, тут є, бачите, він може стояти і на ніжках, тут є вже резинові ніжки, до речі, в Forte їх немає, тут він просто на раму ставиться. І є коліщата, якщо ви подивимося, ось такі коліщата, вони в комплекті. І ось такі ручки, я їх не доставав, але вони є. Це дуже зручно, щоб переміщувати десь біля будинку. Так, тепер шукаємо. Ось знайшов, де отвір, щоб побачити обмотку. Якщо ви подивитесь, он туди, в той напрям, там є отвір, і там видно, що обмотка або мідна, або обміднена. Але для того, щоб розібратися яка, звісно, треба його розібрати, або щухати кусочок провода, або перерізати. Але будемо рахувати, що не брешуть, що тут мідна обмотка. Так, тепер ми будемо пробувати його заводити. Будемо використовувати для перевірки ось такі прилади, нагрівальні елементи, пічечку нашу, ось такий паяльничок, мультиметр і ваттметр. Перевіримо, чи не стрибає вольтаж, яка частота. Перевіримо, скільки ватт він видає, скільки він споживає і на що він здатний. Звісно, ми не будемо включати прилади з високими пусковими струмами, такі як кутова шліфмашина, асинхронні двигуни. Кутова шліфмашина – це болгарка. Зараз будемо його заводити. Зараз я зберу, залью мастило. Мастило, до речі, заливати 10В30, 10В40 рекомендується. Залью бензину і будемо пробувати заводити і тестувати. Так, бензин залили. До речі, тут величезний бак, дуже велика площа, тому півлітри і літри не факт, що він буде стабільно працювати. Тому треба заливати хоча б літра 2-3, щоб перевірити його роботу. Так, ця кнопочка включення двигуна включена. Альтернатора кнопочка виключена. Заслоночка у нас, от її не видно, вліво повернута. Бак включений. Ну і пробуємо, як хтось сказав з підписників, шморгати. Традиційно витягнули спочатку повне, перевірили, наскільки далеко він витягується, досить далеко витягується. Плавно завжди не кидайте, бо заплутається, треба купляти всю частину. Бо це найпоширеніша вада генераторів, що стартер заплутується і відривається ця вірьовочка від того, що ви кидаєте. Дуже плавно треба пускати. Оця вада, раніше в мене було генератори прокату, у мене оці колпачки зі стартерами, я їх міняв як насіння.
навіть давав людям генератор вже з запасним з цим стартером. Пробуємо. Ого! Запустився за першим разом. Так само приблизно працює, як і Форте. Ну нічого дивного. Зараз хай пропрацює, хоча б 3-5 хвилин нагріється і будемо пробувати прилади. Гучність, звісно, інверторний тихіше. Звісно, але, як на мене, досить пристойна гучність. Я сподіваюся, що ви мене будете чути. Зараз я буду під'єднувати прилади, приготуюсь і потім будемо включати навантаження. Генератор прогрівся, він працює в приміщенні, тому досить гучно. Але на вулиці сніжок, незручно мені працювати, незручно показувати. Тому будемо в приміщенні. Вихлопна труба виходить на двері, тому сподіваюся, що не задихнеться. Так, включили альтернатор. Це ваттметр. Це у нас мультиметр показує вольтаж. Також ви можете вольтаж дивитися на цьому ваттметрі. Ось такий обігрівач до 2 кВт. І на кіло 700 десь також на паяльник. Поїхали. Маленьке навантаження 27. Пішло більше навантаження. Пішло ще більше навантаження. Давайте ще більше навантаження дамо за допомогою паяльника. Запросто сприймає номінальне навантаження і не пухне. Тепер перевіримо амперметр. Ви чули, зупинилася подача напруги. Я не зрозумів чому. Але зрозумів, що просто сама переноска, вона не розрахована на таке навантаження. У неї навантаження максимум 1,5 кВт. Тому вона просто виключилась, тут виключилась. Зараз я перевірю, скільки вольт він буде. Зарядки без навантаження 18,5. Ну чомусь він так завжди. Щоб не було ні в кого сумнівів, що це переноска, я ще раз перевірю. Включаю навантаження. Включаю саму переноску. Включаю. Перша, друга, третя. Треба 2 кВт. А у нас паяльник постійно включений. Подивіться. Бачите, переноска вирубилась. Все, зачет цьому генератору. Так що можете звертатись до мене. Я впевнений, що він вартує цих грошей.
який він коштує. Всього найкращого. Знайте, що ми виженемо цю нечисть. Слава Україні!